Всім привіт! З вами школа на карантині. Ми сьогодні з вами опрацюємо дуже цікаву тему для школярів, бо всі школярі малюють у зошиті. Ця тема буде корисна для художників, для дизайнерів і, звичайно, для проактивних школярів, які хочуть бути нематеріально незалежними від своїх батьків. Отже, починаємо. Відкриваємо файл «Открити». Записуйте собі. Відкриваємо ваш фотознімочок із вашого зошита. Ось бачите, я взяла такий примітивний малюнок свого сина. Я впевнена, що кожен з вас може намалювати так, а ще й краще. Отже, ми відкрили. Для того, щоб ми могли коригувати, я рекомендую відкрити історію. Для чого ця історія? Ця історія для того, щоб ми могли тут відміняти якісь дії, і всі ваші помилки будуть відмінятися. Далі. Потім беремо ласо. Ось тут він. Правою кнопкою миші клацаємо на білому. Відкриваємо цвітовий діапазон. Так. Тут дивіться уважно. У мене написано градація сірого. Видите, у вас буде там може інакше. Градація сірого. Потім ми тут у мене по образцям включено. Дотягуємо до кінця. Тут у мене включено зображення. Беру піпеточку. Звичайно. І буду час. І буду клацати. Дивіться так, щоб видно було. На білу частину. Потім я кажу окей. Я беру ось тут в інструментах. У мене є фоновий ластик. Тут я собі настраюю величину. У мене він великий, для того, щоб було швидше. І витираю. Комп'ютер висить, але ми продовжуємо працювати. Так. Гарненько. Я взяла великий, щоб швидше було. Потім не забуваємо його поставити на місто. Розмір його. Так. Після фонового ластика ми беремо знову і клацаємо. Що не так? У нас є тут якісь лишні зображення, і тут треба його удалити. Я виділяю, пишу Ctrl-X. Так, тут теж від куточка. Виділяю. Ctrl-X. Що робити, якщо, наприклад, я зайшла не в ту зону, виділила не те. Ctrl-X. Ну, от удалила не то. Я знову можу повернутися. Тут для нас є історія, так? Да? Повернутися, таким чином я якби виправила. Або от так. Знову в мене є помилка. Беремо архівну кість. Я сподіваюся, вона мені не поверне все на місто. А, бачите, повертає прямо із усім. Тому в цьому випадку, коли ми виправляємо, ми лише по історії виправляємо. Далі. І ще тут лишнє заберемо. Ctrl-X. Окей. Тепер нам треба зберегти це все на прозорому фоні. Тому заходимо в файл, сохраніть как. Так. І зберігаємо не TIFF, а PNG. Окей, куди воно мені зберігає? Напевно, на робочий стол, да. Сохраніть. Окей. Далі я Photoshop закриваю.
буде висіти. Не сохраняти. Так. І історію закриваємо. Зараз я спробую це все знову з вами відтворити. Розгортаємо. Там я написала, починаємо нову. Вибираю собі, з якої я хочу почати. Ось тут у мене почніть проєктування. Там буду продавати його. Так, це в мене старий. Зараз вам покажу. Пробувала навіть цю цілу сторінку, і чи буде кольоровим. Так, це зображення. Дизайн. Це зображення удаляємо. І додаємо нове зображення. Із робочого стола беремо PNG. Отак, такий малюночок. Підцентруємо його посерединочці. Так, далі. Додаємо текст. Текст. Удаляємо. В Google перекладачу я вже собі зробила фрази. Фрази всі я поділила на декілька епізодів, отривочків, для того, щоб вони були всі різного розміру та шрифту. Копірую, повертаюся сюди, вставляю Ctrl-V, роблю собі розмір підходящий. І що в нас тут писало? Навіть якщо дуже сумно, отже, ми шукаємо шрифт, який схожий, навіть якщо дуже сумно. Ну, це робота із шрифтами. Ну, напевно, можемо спробувати такий. Да? Сум. Так, далі додаємо текст. Знову удаляємо. Беремо собі слідуючу фразу. Знайдеться людина. Так. Знайдеться людина. Знову заходимо сюди. Шукаємо якийсь. Наприклад, отак. Знайдеться людина обов'язково. Або якщо не цей, то ви маєте логічно. Шрифт має відповідати смислу. Ну, наприклад, отак. Да? Воно і підходить до вашого, до того формату. Так. Додати текст. І. А, це довіра. Це другий варіант, яка підійме тобі настрій. Так. Ctrl-V. Зменшую. Що мені треба, якщо мені треба фразу поділити, наприклад? Я між нею Enter. Потім, наприклад, дуже великі. Так? Треба було якусь іншу. Тут дуже мало місця для шрифтів. І тепер це. Наприклад, мені треба, щоб мені цей текст був посередині. Я Enter його відцентрувала. Так. Знову шукаю якийсь веселий шрифт. Ось так. Що я можу зробити? Цей шрифт я можу виділити кольором. Да? Цей теж. Наприклад, синім. Що я можу іще подивитися, чи підходить цей шрифт? Якщо ні, знайду собі, наприклад, ось такий. Тут я можу зменшувати його. Дивіться, коли проєктуєте, щоб правий бік, лівий бік був гармонійний. Так, що ще дозволяє нам ця платформа? Кольори. Чи
Читайся? Нет. Значить, забираємо цей колір. Читайся? Ні. Тут не дуже. Чорний. Для, ну, так як це синє, нам в фотошопі, якщо ми хочемо другі кольори, там треба було коригувати інші кольори. Тут у вас варіантів не так-то і багато. Давайте ще цей зробимо синім або сірим. Такий дизайн. Бачите, що шрифтами працювати не важко. Давайте я покажу, ще як буде, наприклад, попередній перегляд. Ми погодилися. Тут у нас не дуже багато місця для дизайну. Хай буде зроблено. Окей. І продовжуємо роботу. Вибираємо собі. От бачите, із усіма помилками, з усіма помарочками. Уже нам перенесло на цілу колекцію. Колекція може містити в собі понад 40 позицій, якщо там кольори, ну, якби можна працювати з кольорами. Так, унісекс, чоловічі футболки, 7 стилів. Попробуємо їх опрацювати. Вибираємо стиль. Так, зараз вона ще не переклала. У мене тут, як вже розповідала, що в мене Google перекладач, перекладає всю сторінку і всі сайти. Як це зробити, по вашому проханню, я для вас обов'язково зроблю, але пишіть, просіть, я хочу бачити, що я не сама з собою говорю, що все комусь цікаво і потрібно. Обов'язково зроблю. Так, відцентрували, наприклад, давайте приближимо, да? Тут можна. Інший вже дизайн робимо. Да? Нам же ж треба, щоб... От навіть даже ось так можна. Чим більше буде дизайнів, тим більше може у вас буде більше клієнтів. І ми знаємо, що міняти можна шрифти, на жаль. Вибираємо якийсь інший. Так. Можна зробити його товстішим, можна його підкреслити. Так. Подивимося попередній перегляд. Подивимося, які тут нам пропонують кольори, як буде виглядати. Ну, бачите, тут намальовано не так то й багато варіантів. О, на рожевий дивиться супер. Так, на салатовий нормально. Сіра не читається. Це теж не читається. Окей. Хай буде зроблено. Збережіть зміни, додайте. Давайте попробуємо ще якусь, уже з іншою фразою. Я хочу показати, що тут не початий край роботи і не початий край для вашої творчості. І я закликаю вас усіх, виражайте себе не лише в зошитах під час уроку, а зробіть собі виставку на сайті Teespring. Я у вас вірю, якщо гратися, то вже гратися по-дорослому. Для того, щоб монетизувати все, ви можете прив'язати мамину або татову карточку. І сайт буде, дивіться, правда, так, тепер можемо ще додати якийсь текст, так? Я говорила. Додамо текст.
тут у мене було. Довіра – перша умова дружби. Да? Так. Буде дуже довге слово. Ми його або, треба було його або ділити. Тож, як ви самі там захочете, бачите. Справа в тому, що на цьому сайті, як правило, я не хочу якби в крайності уходити, но є сайти, куди художники продають свої картинки, котрі ті люди, які працюють на цьому сайті, їх тут розміщують. Не знаю, чи правильно я пояснила, але цей сайт вам буде під силу, і я впевнена, що ви зробите набагато краще, ніж хтось. Так. Так. Давайте зробимо цей малюночок більший, поки не появиться червоне попередження. О, бачите? Уже ви самі там будете дивитися, гратися. Ну, можливо, зробити ближче зображення, яке буде більш воно велике і буде набагато цікавіше. Так. Можемо навіть поділити. Буде такий скетчбук на майці, да? Все сюди. Ми прив'язуємо, да? Має бути як логічна гра. Тут, тут перекликається, тут. Подивимося, що нам пропонує, які кольори. Так. Сірий не читається, я привикла на сірі відтінки. Небагато. Окей, зроблено. Ну що ж, вірю в вас, у вас все вийде. Дзвоніть, пишіть. Всім поможу. Всім розкажу. Дякую за увагу. З вами була школа на карантині. Підписуйтеся. Я вас усіх люблю.